Україна припиняє військово-технічну співпрацю з Російською Федерацією. Пане Сергію, до вас буде питання. Ми її не припинили раніше. Чи сьогодні це гучний такий, просто гучна декларація? Ми її припинили рік тому рішенням Кабміну про припинення відвантажень, ну, фізичне припинення. І вже з березня минулого року ніякої фактичної військово-технічної співпраці не існує. У нас є такий орган на державний експертний контроль. Він отримав відповідні доручення Кабміну ще тоді. І всі контракти заморожені в будь-якій стадії виконання. А мова йшла про угоду, денонсацію угоди. А ці угоди, Кабмін сьогодні прийняв відповідне рішення, наш комітет, до речі, підтримав денонсацію цих угод. Я так розумію, що завтра вони будуть внесені в Верховну Раду, тому що денонсують угоди Верховна Рада України. Це все приурочено до завтрашнього саміту? Чи, ну, чому саме сьогодні? Ну, іде якась, слухайте, ми приймаємо кожен день десятки законів, десятки актів. Я не думаю, що це приурочено, але іде якась планова робота. Це, ну, ще раз, де-факто. В березні минулого року ніякого співробітництва, я відповідально заявляю, не було і не могло бути. Вибачте мене, війна йде. А де-юре йде процес, ну, в принципі, це просто фіксація фактичного стану речей і фіксація того, що в майбутньому ми не бачимо для себе можливості. Я надіюсь, що у нас буде якийсь там мир, та, то есть, якби все. Але ми не бачимо більш можливості з державою-агресою, агресором навіть мати гіпотетичну якусь там можливість, да, тобто співпрацювати в військово-технічній. Зато бачимо таку можливість, принаймні її бачить Олександр Турчинов. Він не виключає, що Україна може розмістити компоненти протиракетної оборони Сполучених Штатів на своїй території. Однак наголосив одразу ж Олександр Турчинов, що зусиль тільки нашої країни недостатньо, а для цього потрібна взаємодія усіх провідних країн світу. Ну, всі ми розуміємо, що це надзвичайно дратівлива заява для Росії. Дивіться, я хотів би три моменти зробити. Ми ж якби реагуємо, ми не є агресорами, да? Ми реагуємо на агресію. Мало того, що Росія захопила Крим, мало того, що вони там розвернули колосальне військове групування, вони абсолютно, ну, майже офіційно, устами того ж Путіна, да? Заявили, що вони там будуть розміщати ядерну зброю, і більш того, вони всіх попереджають, що у них є та зброя, і вони готові її використати. Що таке ядерна зброя російська на території Криму? Ну, я не буду говорити про юридичну сторону, це взагалі блюзнірство. Але є два моменти. Перший момент. Ну, ви знаєте, два останніх пуски російських космічних кораблів, нових, не випущених там в 60-ті роки, нових, які просто згоріли в атмосфері, говорять про те, що техногенно Росія представляє небезпеку як для самої себе, так і для всього світу. І наявність, вибачте мене, біля нас цієї зброї, це для нас небезпека не тільки як застосування Росією, але й сам факт, так? Тому що рівень технічної культури, техногенної безпеки крайні низькі. Друге, що мене зацікавило, про що йде мова? Ми ж не говоримо, що ми якісь засоби нападу будемо розміщати. Ми говоримо, що ми розглядаємо можливість консультації розміщення противоракетної оборони. Підкреслюю, противоракетної оборони. На що пан Пісков говорить, що виявляється, коли хтось захищається від російської агресії, ну, розглядається можливість, то це виявляється посягання. Це потенційний нападник. Це нападник на Росію. Ви знаєте, мені ця логіка просто, ну, що взяти з країни, яка бреше, вбиває і збирається це робити надалі.